Всім привіт! Сьогодні в нас завершаючий етап нашого онлайн-навчання «Як зробити команду успішною». Сьогодні з вами поговоримо про мотивацію. Мотивація, хтось каже, що вона потрібна, хтось каже взагалі, що не потрібно працювати над мотивацією. З власного досвіду я хочу сказати, що мотивація є невід'ємною частиною команди. Трішки розповім сьогодні про свій досвід, навіщо, яка буває мотивація, тому залишайтеся з нами. Поїхали! Мабуть, для початку я хотіла б сказати, що є різниця між великими командами та малими командами. Тому що, коли ми починаємо працювати в малій команді, ми всі один одного знаємо, комунікуємо, і в деякій мірі людей не потрібно так мотивувати та стимулювати, бо вони всі між собою комунікують, спілкуються. Інколи для декого є мотивацією навіть саме це спілкування, чи це буде неформальне спілкування, чи це просто будуть якісь, знаєте, просто розмова, звичайно, для когось це буде теж певного роду мотивації. Якщо говорити про великі команди, то тут вже йде мова про те, що в деякій мірі, можливо, вашій команді потрібен буде такого певного роду HR, чи навіть людина, яка буде от повністю відповідати за мотивацію, за дух, піднесений дух у вашій команді. Про це не потрібно забувати, бо зазвичай, коли ми створюємо команду, особливо, якщо це в громадській організації чи в молодіжній раді, зазвичай ми такі, ну, це не так важливо, в нас потрібна буде нормативно-правова база, секретар, заступник, а от саме про мотивацію ми зазвичай забуваємо. Тому після цього відео я сподіваюся, що всі зрозуміють, що мотивація є максимально важливим аспектом роботи в команді. А навіщо взагалі мотивація і чому взагалі ми приділяємо час на одне ціле відео саме мотивації? Можу сказати відверто, в моєму житті були дуже різні ситуації, коли я розуміла, що от руки повністю опускаються, не знаєш, що робити. Мабуть, логічно дати відповідь на питання, навіщо мотивація. Тому що багато хто от каже, що якщо мотивація потрібна людині чи команді, це означає, що з командою щось не так. Я хочу вас запевнити, що це нормально, коли в людей проблеми є з мотивацією. І яка б не була команда, скільки б не було в людей відповідальності, які б вони були круті, активні, в будь-якому разі мотивація є важливим аспектом. Це потрібно зауважити і запам'ятати. Мабуть, багато кого цікавить, коли вона зникає і чому от так буває, що людям не хочеться нічого робити. Особливо, коли ти починаєш реалізовувати якийсь ще проєкт, що от у вас начебто все ок, але от немає в людей бажання щось робити, люди не приходять, люди втрачають інтерес. Тут потрібно зрозуміти причину цього. Це дуже важливо і потрібно, щоб саме от керівник, чи це буде голова організації, чи це буде президент, чи хто це там буде в організації, це не має різниці, сама назва. Потрібно проговорити, от чому. Чому людина вважає, що їй це не цікаво, чому зник цей інтерес. І навіть якщо людина може піти з вашої команди, потрібно запам'ятати важливу штуку, що якщо вона йде, якщо вона дійсно усвідомлено зробила свій вибір, нехай йде. Серйозно. Не потрібно тримати людину, от там, не знаю, 10 руками, залишся. Якщо хоче, нехай іде. Можливо, вона зрозуміла, що це взагалі не її справа. І тут проблема навіть не в мотивації, чи це зникло бажання. Можливо, от людина пропрацювала рік, зрозуміла, що от це взагалі не її справа, це не її колектив. От тому от така є причина. Але є багато різних причин, коли стається вигорання. Це коли ми починаємо, наприклад, є такі моменти, коли ми дуже багато на себе беремо. І я скажу відверто, я от сама, мабуть, ще десь рік тому трішки не так думала. Я думала про те, що от якщо ми будемо все пробувати, якщо ця справа тобі дуже подобається, ти ніколи не вигориш. Тобто, якщо ти от просто віддаєш себе, але віддаєш себе і маєш щось взамін, ти ніколи не вигориш. Я скажу відверто. Потрібно робити певного роду паузи і потрібно розуміти взагалі, куди ми йдемо і до чого ми прагнемо. Потрібно мислити стратегічно, і тоді проблем з мотивацією в більшості випадків не буде. Але треба бути готовим до вигорання, і воно буває в усіх. Якщо у вас його ще не було, воно у вас обов'язково буде, на жаль. Як в усіх проєктах, як в усіх роботах, командах,
бувають величезні спади і величезні підйоми. Тут потрібно теж бути до цього готовим. Я пам'ятаю, як я починала працювати в одній команді, у нас був шалений просто ріст, а потім в якийсь момент просто моментальний спад, і ми повністю нічого не робили. І я зрозуміла, що це просто для мене був шок для початку, але потім зрозуміла, що це нормально. Це нормально. Ми в цей проміжок часу ми трішки відпочили, переглянули свої цілі, переглянули нашу мету і зрозуміли все ж таки, в якому напрямі нам рухатися. Цього не потрібно боятися, будьте готові до того, що після великого злету може бути падіння. Точно так само в команді. Якщо у вас зараз всі вмотивовані, заряжені, вам потрібно чимось це підтримувати і підживлювати чимось. Але не думайте, що так буде завжди. І якщо у вас не було ніколи проблем з мотивацією, це дуже круто, і я дуже рада за вас, щиро рада, але не факт, що так буде завжди. Тому потрібно про це пам'ятати. Зараз я вам розповім про те, що в нас є проблема з визначенням понять деяких. Є така штука, як стимулювання, а є така штука, як мотивування. Це дві різні штучки, які треба розрізняти. Стимулювання – це більш жорсткіші, такі, скажімо, методи, категоричніші такі заходи. А от саме мотивування – це більш м'які, такі гнучкі, багатогранні заходи, системи, які застосовуються до учасників в команді. Це потрібно розрізняти і пам'ятати. Я за те, щоб, якщо особливо це чи громадська організація, чи коли люди працюють на волонтерських засадах, тут повинно бути суцільне мотивування насправді, тому що стимулюванням багато кого і не візьмеш в громадському секторі, на жаль чи на радість. Потрібно про це пам'ятати. Зараз я вам розповім, яка буває взагалі мотивація. Мабуть, відразу на це питання всі дали собі відповідь, що вона може бути двох видів. Вона може бути матеріальна або нематеріальна. Це логічно. Говорити про матеріальну саме мотивацію, то тут відразу спадає всім на думку, що це грошовий еквівалент. І в цьому немає ніяких помилок, це дійсно так. Така мотивація працює, і для багатьох вона є найкращою, але не для всіх. Особливо, якщо ми говоримо про громадський сектор, де насправді з коштами не все так добре, як хотілося б. Тут потрібно зрозуміти, що така мотивація не буде працювати. Можливо, вона буде, але, на жаль, в нашій роботі не буде достатньо для цього ресурсу. І ми повинні розуміти, якщо ми, наприклад, на перший раз ми можемо його знайти, на другий раз ми його знайдемо, можливо, і на третій раз ми його знайдемо, то на четвертий раз у нас його не буде. А люди будуть чекати вже, що це буде саме матеріальний еквівалент такого плану. Вона працює на роботі, звичайно, підняття заробітних плат. Працює, наприклад, якщо людина хоче прийти на іншу роботу, її так мотивують, скажемо, в тебе буде більша зарплата там на 5 тисяч. Ти кажеш, там, що в тебе, наприклад, було 10, ми тобі 15 будемо платити. Це працює і це класно, насправді мотивація, але вона працює не завжди. Тому логічно випливає з цього, що в нас ще є нематеріальна мотивація. Це, по-перше, вона ділиться на таку трудову. Це поліпшення, наприклад, умов праці, що ми там працюємо, що наші умови ставати кращими. Буде, наприклад, з'являтися якесь обладнання, буде з'являтися якась можливість, можливо, в кращих умовах, в кращому приміщенні працювати. Це теж працює насправді, і для багатьох людей це дуже важливо. Статусно, я вважаю, що це одна з таких досить крутих і одна з найдієвіших мотивацій. Зараз поясню, чому. Якщо говорити саме про молодіжні, наприклад, ради, чи говорити про громадські організації, про якісь такі, знаєте, команди, які утворюються там на тімбілдингах, наприклад, то тут от статусно. Чому? Чому я вважаю її такою важливою? Тому що люди приходять, наприклад, в якусь ГОшку для чогось. Вони здобувають якісь певного роду скіли, і вони ці скіли хочуть потім використовувати. Коли ми приходимо в якусь команду, ми здобуваємо, по-перше, ком'юніті, ми здобуваємо певне коло зв'язків, і це все працює на наше майбутнє. Зрозуміло, якщо ви прийшли в організацію звичайним волонтером, потім ви стаєте, наприклад, членом, потім ви стаєте керівником якогось певного чи сектору, чи відділу цієї організації, і в майбутньому може стати головою чи президентом цієї організації. Про це потрібно пам'ятати. І ця штука працює. Скажу з власного досвіду, що от в моїй команді на даний момент була така ситуація нещодавно, коли в нас теж були певного роду такі спади.
І ми тоді змінили, скажімо так, більш керівництво, ми змінили заступників, змінили там певних голів наших секторів. І це дійсно запрацювало. Люди змінили свій статус, вони його підняли, підвищили. І команда почала працювати по-новому. Команда почала, значить, знаєте, друге дихання відкрилося. І це дійсно працює. Не забувайте це застосовувати. Зараз вам трішки розповім про такі, мабуть, два кейси, які я використовую в своїй роботі. Один з кейсів – це дуже дивна назва, насправді, максимально дивна. БТГшки. БТГшки. Чому БТГшки? Бучанська об'єднана територіальна громада. Це там, де працює наша команда. Ми придумали таку штуку. Ми створили телеграм-канал, в якому кожного дня видаються певного роду такі маленькі БТГшки. Це як пазлики такі. Кожному учаснику. В кінці кожного місяця в нас є людина, яка відповідальна за таблицю. Вона ці всі пазлики генерує, додає і виходить певного роду така рейтингова таблиця. Хто отримує найбільшу кількість цих БТГшок, отримує такий подарунок, скажімо, вони бувають кожного місяця в нас різні, від голови молодіжної ради. Це про молодіжну раду зараз вам розповідаю. І це дійсно працює. Особливо на перших етапах, перші місяці, це було просто така шалена, скажу вам, боротьба за БТГшки. І це було круто. Хоча в нашій команді вони всі вмотивовані, активні, дуже відповідальні. Але, знаєте, от ці БТГшки, вони додали певного такого азарту і цікавості в очах. І це було дуже круто, тому що, скажімо відверто, я сама давала БТГшки, але мені теж хотілося взяти участь і отримати там якісь БТГшки. Кажу, давайте щось придумаємо. Ви можете створювати певного роду свої мотиваційні програми і будете використовувати, як вам зручно. Тобто ви використовували телеграм-канал на якому. Можливо, ви зробите щось своє. І це дійсно буде круто. Якщо це буде ще унікально, то це цього не буде просто, я не знаю. Також, я не знаю, як в інших командах, але от ми зрозуміли, що от нам потрібна людина, яка буде все ж відповідальна за мотивацію і за, можливо, навіть стратегію розвитку організації. Це дуже важливо. Я вважаю, і я ж кажу, багато хто зневажає цим, я починала працювати на початку і хочу до цього повернутися. Якщо у вас є людина, яка от розуміє взагалі, в якому напрямі рухатися і може змотивувати. І завершу своє відео, це відповіді на ваші питання, які ви мені писали, там буквально кілька питань, поїхали. Як мотивувати команду, якщо розгар проєкту, а багато опустили руки чи просто забили? Ну, це я про це сьогодні вже говорила трішки, що це дійсно дуже актуально. В деяких моментах просто потрібно зібратися, сісти і, по-перше, бути відвертим з командою. От якщо ти будеш відвертим, в мене от був такий нещодавно момент, коли ми зібралися, і ми розуміємо, що у нас теж проєкт в розгарі, але щось іде не так. Я кажу, от в нас такі-то проблеми. Якщо ми будемо говорити відверто отак на рівних, люди деякі усвідомлюють, що от немає цієї відповідальності, немає бажання працювати. Можливо, вони підуть з команди. Можливо, вони просто вийдуть з цього проєкту, але залишаться в команді. Це теж таке можливо. Але багато з них комусь просто допоможе ця розмова. Потрібно багато говорити і комунікувати. Навіть якщо ваш проєкт, наприклад, робиться онлайн, це не означає, що вам не потрібно комунікувати. Zoom, Google Teams – це може бути щось те, що корисно і зручно вам. Але потрібна ця комунікація. Якщо ви розумієте, що от ваші учасники опускають руки, подумайте, чому. Можливо, ви не допрацювали. Це дуже важливо, тому що я за те, що практично, знаєте, за більшу частину всієї роботи, оце мотивації, оцих опускання рук, відповідає голова. Зараз поясню, чому. От я не знаю, знаєте, мені здається, що голова – це людина, яка транслює просто на команді самого себе. От я знаю по собі, якщо я дуже активна, в мене дуже велика цікавість, точно це саме я бачу в очах, які сидять напроти мене. Тобто це точно така сама активність, відповідальність і зацікавленість. Можливо, у вас теж, як керівника, опустилися руки. Це потрібно не забути і пам'ятати, що не потрібно думати, о, це там, він там не такий. Можливо, це в вас проблема, по суті. Тому що ви теж, ви не бачили сенсу в цьому проєкті. А чи треба було його робити взагалі? Це теж дуже важливо. Але якщо у вас реально проєкт уже кипить, і ви розумієте, що люди вже не хочуть його робити, можливо,
суть змінити деяких учасників команд. Це теж дуже важливо. А цим учасникам дати передихнути. От сказати, ти у вас там 2 тижні або тиждень, залежить від проєкту, терміни, який проєкт реалізовується. Ви можете відпочити, ви можете там взагалі відійти від нього, потім там 3 дні, наприклад, візьміть собі. Це теж важливо, це потрібно проговорювати. Тобто варіацій дуже багато. І наступне питання, що робити, якщо до карантину все йшло чудово, а на карантині пропало бажання, дисципліна і мотивація у кожного. Ну, скажу відверто, що карантин дуже багато чого змінив, особливо, що стосується команд, вони почали працювати в нових взагалі форматах. Багато для кого це було певного роду викликом. І не буду заперечувати того, що окрім виклику, багато команд розпадалося. Багато команд, тому що комусь було складно працювати саме онлайн, хтось не зрозумів взагалі, було багато часу обдумати взагалі за своє життя, проговорити з іншими людьми вдома. І зрозуміли, що по суті я займаюся не тим, от мені це не цікаво. Тому це логічно, що після карантину, я вам скажу відверто, це не в одних вас так, що люди можуть піти з вашої команди, і це нормально. З цим потрібно теж миритися, але все ж, я повторюсь, що вам потрібно відразу, ми тільки виходимо з карантину, зараз можна збиратися до 10 осіб, ви збираєтеся, говорите, проговорюєте. Я за те, щоб мотивація була побудована з найперше, що потрібно, щоб було, це говорити. Говорити з людьми, говорити з кожним учасником. І якщо ви будете їх чути, вони будуть чути вас, і вони будуть розуміти, взагалі свою роль, свою відповідальність, своє бажання вони будуть бачити. Це дуже важливо. На рахунок дисципліни, можливо, вам тут буде корисна якась мотиваційна програма. Їх насправді є дуже багато, але я буду все ж закликати до того, щоб придумували своє щось. Знаєте, от сядьте, зробіть такий брейншторм, яку мотиваційну програму нам обрати, давайте щось придумаємо, чим, якими меседжерами користуєтеся, можливо, зробити якийсь конкурс, це теж дуже класно працює. Там, не знаю, щось в команді зробіть, не знаю, там розіграйте щось між собою. Можете просто зібратися, пограти в якісь настолки. І, можливо, тоді з'явиться оце бажання. Бажання далі працювати, тому що треба вкладати в команду 100%. Якщо ми розуміємо, що на карантині ми не так вкладали в усі свої команди, це, по суті, правда. Але коли ми виходимо, нам потрібно збиратися і говорити офлайн. Це дуже важливо, це зовсім не розмова по Zoom. Всім дуже дякую, що ви переглянули це відео. Це було останнє відео нашого онлайн-курсу. Всім дуже дякую, побільше вам мотивації. І знаєте, нехай вона буде у вашому серці, у ваших справах і у ваших діях. Дуже дякую.